Всем привет, друзья! Я сейчас на предвечерье. Зараз будем разбираться на ватру. У нас вот такие предвечерья. Это на моем месте, если ты не понял, сидишь. Ну я тут сидят тренеры. Ну, а там на ней не мое место. Так, в общем, в мене є вот такое молочко. Печиво. Похоже, дуже на Орео. И яблоко. Я це все, звісно, з'їм, тому що я дуже голодний. Зараз вам покажу ватру, ви не переключайтесь. Для вас це одна секунда. А що ми будемо наливати? Султан заріж, тобі гарем, жінок з півсотні має в нім. Він може кожну з них обняти, хотів би я султаном стати. Ватра горить, спів юнацький гомонить, всі моє веселі. Ватра.